Дніпропетровщина вшанувала пам'ять загиблого під Дебальцево Артура Міськіва 10 лютого річниця. У селі Березнуватівка згадують, ще не встигли оплакати втрату майданівця Сергія Нігояна, а в місцевій церкві знов лунав жалобний подзвін. До останнього сподівалися, що Артур живий, однак дива не трапилося. Як вшановувала пам'ять загиблого Дніпропетровщина, розповідає Аліна Цибульник. З Артуром попрощалися рік тому, але за 365 днів пам'ять про героя не стерлася. У Березнуватівській школі, де вчився Артур, виставили речі випускника. Вчителі добре пам'ятають Артура. Кажуть, парубок був енергійний та життєрадісний. Артур навчився добре. Він був багато читав художньої літератури, він був начитаний. З ним дуже цікаво було говорити. З ним можна було говорити на будь-яку тему. В нього були великі плани на життя. Можна сказати, що якби не війна, то ці плани всі здійснилися. А так, все це обірвалося війною. Артур Міськів загинув за день до оголошення перемир'я. За фахом – агроном, закінчив військову кафедру, був офіцером запасу. Він пішов чесно, як офіцер, не заховався за мамкину юбку, а пішов захищати родину. Так і казав, він як сказав тоді матері, каже, мамка, ви не для того мене вчили, щоб я по кущах ховався. Я прийняв присягу, я офіцер, я дорогу родину захищати. Артур, ми балакали 9 февраля, він сказав, папка, я в плен не собираюсь здаватися. Побратими Артура Міськіва кажуть, внесок його у боротьбу за мир на батьківщині складно переоцінити. У мінус 30 він ремонтував техніку, і тільки завдяки його наполегливості вдалося протримати блокпост Мойша. Тіло загиблого хлопця повернули додому не одразу. Після смерті солдата його разом із тілами побратимів перевозили на Уралі, що потрапив під обстріл. Рідні змогли забрати тіло з Луганського моргу лише через місяць. Батьки до останнього вірили, що син живий. Телевізія Донбаса показала знімки в морзі і лицо Артура було узнаваємо, і він був у цій футболці. Там в морі він був у цій футболці. А потім вже ж, коли, може бути, вони хотіли так же само поступити, як і всі, щоб, ЛНРовці, допустим, щоб убрати ліця, в смислі, для того, щоб просто, щоб їх ніколи не узнали, і все, тут питання, ми не можемо однозначно утверджувати, тому що я ж там не був. Директор Березнуватівської школи каже, у день, коли дізналися про загибель Артура, вшанувати його пам'ять вийшли всі учні. Вийшовши в коридор, наскільки мене вразило, і сьогодні не вистачає духу про це говорити. Стоїть вся школа, всі діти, жодного дорослого, від першокласника до 11-класника, стоять для цього портрета. Я подивився на годинник, вони хвилин 15 так стояли. Не забувають Артура і у його альма-матер. В день річниці загибелі на першому поверсі Дніпропетровського регіонального інституту державного управління Національної академії державного управління при президентові України відкрили меморіальну дошку. І спаси Боже душі наші. Боєць похований у рідному селі. На могилі цілий рік свіжі квіти. Батько Артура каже, заслуги сина довели і продовжують доводити всім, що справжні патріоти все ж існують. Плине кача у боти сині, плине кача у боти сині. Аліна Цибульник, Володимир Позняк, новини 9 каналу.